після того, що сталося в Парижі, ну, вся Європа сколихнулася, всі там були такі ці якісь події, а те, що відбувається у нас, ну, ніби ніхто не бачить і ніби просто закривають на це очі. І чому багато було питань, чому саме зараз ми вийшли цим маршем? Я вам скажу чому. Тому що ми хочемо докричатися до Європи, і не тільки до Європи, а до всього світу. Ми хочемо докричатися до нашої влади так само, тому що ви самі бачите, що вони закривають на все очі, просто закривають. Ми хочемо докричатись, що ми є тут, і нам тут тепло, нам тут добре. Нас не літають гармати, нас стоїть ялинка. Але там є наші хлопці, там є люди, є українці, які кожен день гинуть. І ми просто хочемо докричатися до всього світу. Будь ласка, зверніть на це увагу. Будь ласка, зробіть щось. Тому що більше так тривати не може.